współpracę, bardzo owocną współpracę z rozmaitymi wykonawcami polskimi. Mówię o ukraińskich wykonawcach z Poznania, Kozak System. Tak, ja znałem się, Kozak System. Не потрібно вам про них багато говорити, тому що Kozak System добре знають як в Україні, так і в Польщі. Хлопці, мені здається, почуваються у Польщі як вдома. Українці. За хвилю почнеться їхній виступ. Якщо можна, мені скромні ведучі дозволити собі на маленьку оцінку козаків з Kozak System. То хочу сказати, що мені особисто дуже імпонує їхня громадянська позиція. Тобто активність під час Революції Гідності, виступи в зоні АТО. І, зокрема, наприклад, остання інформація. У 2018 році Kozak System записали гімн 10-ї військово-штурмової бригади Едельвейс. І мені особисто це в їхній діяльності поза музичній дуже